Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні будемо з вами говорити про гострі стресові реакції і посттравматичний стресовий розлад. Стрес, як казав ще Ганс Селіє, це неспецифічна реакція організму на надсильний подразник. Наприклад, коли ви побачили, що зараз ваш автобус буде відправлятися, у вас можуть бути різноманітні нейрогуморальні реакції. Підвищується артеріальний тиск, виділяється адренокортикотропний гормон. Під його впливом наднирники у великій кількості виділяють гормони стресу – адреналін, норадреналін та інші. Серце починає битися швидше і сильніше, артеріальний тиск збільшується, судини розширюються, і людина готова бігти, доганяти автобус. І коли вона вже догнала його, плюхнулася на сидіння, то все заспокоюється. І це така нормальна реакція на стресовий подразник. При екстремальних ситуаціях ця реакція рятує життя. Наприклад, людина може перепригнути дуже великий паркан, тікаючи від собаки, або дуже швидко бігти, або битися з противником, який сильніший за неї. Але якщо стресова реакція триває занадто довго, вона може виснажувати організм і призводити до проблем з фізичним здоров'ям, з імунітетом і психологічними наслідками. І у деяких випадках стресова реакція може заподіяти більше шкоди, ніж сам стресор. Шкода від стресової реакції буде більше тоді, коли стресовий фактор або надмірний, або безперервний і неконтрольований. Якщо стресова реакція викликає порушення функціонування організму, тоді кажуть про травматичну подію. І ці травматичні події можуть бути різної вираженості. Розділяють так зване Т-велике, великі травматичні події, і маленькі травми. Ну, для дівчини 18 років те, що вона розірвала свої стосунки з коханим хлопцем, може бути великою травмою. Але ми це розглядаємо як те маленьку. А травматичні події великі – це ті, які характеризуються серйозною небезпекою для життя, порушення цілісності тіла чи гідності людини. І така подія може бути пережита людиною особисто, або вона може бути свідком важких травматичних подій для іншої людини. І це також може бути для неї травматичною подією. Основні види травматичних подій – це стихійні лиха, пожежі, дорожньо-транспортні пригоди, війна, як дуже велика і важка травматична подія, воєнні дії, фізичне або сексуальне насильство, інформації про важке захворювання, яке загрожує життю, інформація про загибель близької людини також може стати важкою травматичною подією. Травматична подія характеризується раптовістю, це як грім серед ясного неба, інтенсивністю і відчуттям безвиході, безпорадності. Те, що з людиною сталася травматична подія, не обов'язково передбачає, що в неї будуть якісь важкі психологічні наслідки. Але вони можуть бути. І у деяких людей відразу після травми може виникнути гостра реакція на стрес, а у невеликого процента людей після важких травматичних подій може виникнути посттравматичний стресовий розлад. І зазвичай це таке умовне розділення на гострий стресовий розлад, який триває до одного місяця. І якщо розлади зберігаються після одного місяця або виникають після одного місяця після травматичної події, то ми їх називаємо посттравматичним стресовим розладом. Гострі реакції на стрес – це нормальні реакції людини на ненормальні для неї події. Діагностичними критеріями гострої реакції на стрес є
наявність надзвичайно емоційного стресового фактору, швидкий початок безпосередньо після стресової події, стан оглушення в момент цієї реакції. Після стресової події людина не пам'ятає того, що з нею відбувалося, і ці реакції проходять після того, як важкий стресовий фактор минув. Гострі стресові реакції можуть бути у вигляді порушення свідомості різної форми і вираженості, інтенсивному переживанні страху, паніки або жаху, психомоторними порушеннями або руховим збудженням, або моторною загальмованістю, різноманітними соматоневрологічними порушеннями, особливо у дітей. У дітей можуть бути невластиві їм раніше заїкання, енурез, мутизм, негативізм, впертість або регресивна поведінка, смоктання пальців. Зазвичай це короткочасні реакції від декількох хвилин до декількох годин. І дуже рідко, коли такі реакції можуть тривати декілька діб. Одна з найсильніших захисних реакцій організму є ступор, коли людина знерухомлюється і відсутні і якісь довільні рухи, і мовлення, можуть бути відсутні реакції на зовнішні подразники. Інколи це буває при подіях, при яких не можна бути знерухомленим. Наприклад, при обстрілі, вибухах або повені. Схожим на стан ступору є стан безпорадності, коли людина наче перебуває в стані такої непереборної втоми, коли людина робить безглузді, непотрібні дії. Схожий на стан збудження, але з меншим звуженням свідомості, є агресія, коли людина проявляє незадоволення, роздратування, кричить на оточуючих або намагається битися. І ще проявом гострої реакції на стрес може бути відчуття дуже сильного страху. І ще після важкої стресової події у людини може бути нервове тремтіння. І це такий прояв скидання накопиченої напруги. Тремтіння може бути як всього тіла, так і окремих її частин, ну, наприклад, найчастіше рук. І ця реакція може тривати досить довго, близько декількох годин, і людина після цього відчуває дуже велику втому. І ще реакцію на травматичну подію може бути реакція плачу. І людина може як плакати, так і бути просто готовою розридатися, в неї можуть тремтіти губи, литися сльози. І це нормальне переживання важких емоцій, тому важливо дати людині проявити свій плач. Ще одна реакція, про яку я хотів проговорити в рамках цієї лекції, це реакція істерики, коли людина дуже театрально привертає до себе увагу. Швидка, емоційно насичена мова, ридання. І це може заважати іншим людям проводити, наприклад, рятувальні роботи чи надавати підтримку іншим. І до таких реакцій схильні не тільки жінки, але й чоловіки. Основним науково-доказовим методом допомоги при гострих реакціях на стрес є перша психологічна допомога. Першочергові цілі цієї допомоги – це забезпечити почуття безпеки, забезпечити базові практичні потреби, допомогти справитися зі стресом, стабілізувати стан потерпілого і підключити їх до отримання додаткових ресурсів. Зв'язок потерпілого з джерелами соціальної підтримки, надання інформації про копінг-стратегії, про те, як справлятися з своїми емоційними станами чи з якимись проблемними ситуаціями, і зв'язок потерпілої особи з допоміжними соціальними службами. Більш детальну інформацію про першу психологічну допомогу можна отримувати на спеціальних тренінгах. Як я казав на початку лекції, в результаті важких травматичних подій може виникнути посттравматичний стресовий розлад. Є певні критерії посттравматичного стресового розладу. Це важка травматична подія, що загрожувала життю, здоров'ю, гідності людини, або людина могла бути свідком
того, що відбувалося з іншими, повторне переживання цієї події, уникнення всього, що може нагадувати про цю подію, негативні когнітивні і емоційні порушення, підвищена реактивність або тривожність. Також критерієм є те, що ці наслідки тривають більше одного місяця і призводять до порушення нормального функціонування людини. Ці повторні переживання можуть бути у вигляді інтрузій, коли людина згадує те, що їй неприємно і небажано. У вигляді флешбеків, коли виникають дуже сильні відчуття, такі, які відбувалися під час травми. І ці флешбеки можуть досягати дисоціативного рівня, коли втрачається зв'язок з реальністю. Або може бути сновидіння з тематикою травматичної події. Або у дітей ще можуть бути дуже специфічні ігри, які нагадують те, що відбувалося під час травматичної події. Третій критерій, ми говорили про уникнення, коли людина намагається уникнути болісних спогадів, відчуттів, які мають відношення до емоційної травми, не ходить там, де відбулася травматична подія, уникає цих місць. Четвертий критерій – це зміни в когнітивній і емоційній сфері. Коли людина має труднощі з пригадуванням подій, взагалі є порушення пам'яті. Коли у людини виникає дуже негативна думка про себе, про світ, про інших людей. Згідно досліджень, в результаті стихійних лих, у тих, хто перебував в епіцентрі цих подій, у 5% з них може бути посттравматичний стресовий розлад. Якщо людина неочікувано раптово потрапила під обстріл або бомбардування, то у 20% таких осіб може бути посттравматичний стресовий розлад. А серед жінок, що пережили зґвалтування, у половини може бути ПТСР. Переважна частина тих, у кого будуть прояви посттравматичного стресового розладу, самостійно зцілиться протягом першого місяця. Тому і виділяють окремо гострий стресовий розлад, який може не потребувати лікування. Втім, важливо і не спрощувати проблему. Бо у 30% з тих, хто буде мати посттравматичний стресовий розлад, ці прояви можуть тривати роками і погано піддаватися лікуванню. Посттравматичний стресовий розлад виникає через те, що в психіці є природні механізми дисоціювання, коли в результаті травматичної події людина перебуває в дуже важкому, безпорадньому стані, вона нічого не може зробити з тим, що з нею відбувається. Психіка розщеплюється, щоб не відчувати важкість цієї травматичної події. А потім ця дисоціація посилюється через те, що людині не хочеться згадувати те, що відбувалося. І ця дисоційована інформація, ця дисоційована пам'ять, вона проривається через бар'єри нагадуванням, болісними спогадами і снами. Зазвичай у людини є механізми зцілення від цих симптомів. І от ми говорили, що частина самостійно зцілиться через ті ж самі сни, через прийняття того, що відбулося. І це залежить від багатьох факторів, зокрема від того, що називається стресостійкістю, пружністю, гнучкістю психічних функцій людини. Але у деяких людей цей процес опрацювання травматичних спогадів може бути заблокований.
І це може бути через те, що подія була занадто важка, і людина не може справитися з цими переживаннями. І тут можна використати метафору рани, яку перебинтували. Якщо рана невеличка, то вона самостійно може зцілитися. Але інколи під бинтами розгортається дуже сильний патологічний процес. Кістки та м'язи можуть гноїтися, і людина відчуває біль при будь-якому торканні до цієї пов'язки. І так само, як під час фізичної рани потрібно розмотати цю пов'язку, розрізати рану і дати гною витекти, так само і процес допомоги при посттравматичному стресовому розладі полягає в тому, щоб опрацювати неприємні, болісні, травматичні спогади. Які ж є ефективні методи допомоги при посттравматичному стресовому розладу? Національний центр посттравматичного стресового розладу Сполучених Штатів Америки рекомендує ступінчату модель допомоги при масових травматичних подіях. І найбільш широко потрібно проводити інформування про те, що відбулося, що може бути наслідком травматичної ситуації і яким чином людина може допомогти сама собі для того, щоб не мати або подолати наслідки травматичних подій. Тим, хто безпосередньо постраждав від травматичної події, відразу після виникнення гострих реакцій на стрес, може бути потрібна перша психологічна допомога. Деякій кількості осіб, які можуть мати прояви гостростресового розладу, Національний центр ПТСР рекомендує техніки психологічного відновлення, які допомагають покращити психологічний стан людини і не мають якоїсь специфічної дії. І це один, два чи п'ять сеансів, які можуть надати психологи, соціальні працівники або інші фахівці. І невеличкій кількості людей можуть бути потрібні травмоспецифічні методи допомоги або травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія, або такий метод, як EMDR, це десенсибілізація і репроцесуалізація за допомогою швидких рухів очей, або фармакотерапія. Найбільш доказово ефективними фармакопрепаратами для лікування посттравматичного стресового розладу є селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і не рекомендують використовувати в якості лікування бензодіазепіни. Це те, що доказово шкодить при посттравматичному стресовому розладі. Але першою чергою надання допомоги є травмофокусована психотерапія. І найбільш доказовими, як я вже тільки що казав, є травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія і EMDR. І що не рекомендовано робити при важких травматичних подіях, це в якості профілактики посттравматичного стресового розладу використовувати психологічний дебрифінг. Щодо методів психотерапевтичної допомоги при посттравматичному стресовому розладу, то зазвичай для лікування дорослих рекомендують 8-12 сеансів індивідуальної травмофокусованої психотерапії. І ці втручання мають базуватися на затвердженому протоколі, надаватися підготовленими фахівцями, включати інформування про сам посттравматичний стресовий розлад, про його перебіг, про стратегії його подолання, включати розбір та пропрацювання спогадів про травму, включати пропрацювання емоційних небажаних реакцій, пов'язаних з травматичними спогадами, почуття сорому, провини, гніву, передбачати реструктуризацію думок, пов'язаних з травмою, і сенсів для особистості, надавати допомогу в подоланні уникнення, забезпечити оптимальне функціонування людині. І такий фахівець має мати
супервізування і підтримку. Це досить важка робота, яка може бути схожа на роботу хірурга, бо якщо людина недосвідчена, вона може розрізати не там і не так, як потрібно, або недостатньо. І небажаними наслідками неякісної допомоги можуть бути ретравматизація і погіршення стану людини. Дякую вам за увагу.